Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. Щоб запобігти поширенню коронавірусу, відзавтра в Тернополі заборонили проводити масові заходи в приміщеннях. Карантин у школах не ввели. В інфекційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги, де прийматимуть хворих на коронавірус, реконструювали систему подачі кисню. 164 тернополянам безкоштовно виміряли внутрішньоочний тиск за перший день акції «Тиждень боротьби з глаукомою». 30 осіб взяли участь у першому занятті курсів з вивчення жестової мови. Їх у Тернополі організували вперше. Відзавтра в Тернополі заборонили проводити масові заходи в приміщеннях. Таке рішення прийняли сьогодні під час засідання оперативного штабу протидії коронавірусу, повідомила заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, навчальні заклади на карантин наразі не закриватимуть. На засіданні присутні близько 50 осіб. Це представники медзакладів міста, обласного та міського управлінь охорони здоров'я, обласного лабораторного центру, міського управління освіти. Навчальні заклади Тернополя на карантин не закриватимуть. Про це розповіла керівниця міського управління освіти Ольга Похиляк. За її словами, в школах і дитсадках щоденно проводять вологе прибирання і дезінфекцію приміщень. На перервах, спортзалі, після кожного уроку, після кожного заняття, медсестра працює. Якщо виявлені такі випадки, що десь там дитина з температурою, її зараз ізолюють в кожному закладі без винятку і дошкільні установи. І в школах у нас є так звані медичні кабінети, де є ізольовані, можуть бути ізольовані діти. Самого ранку до цього часу жодного дзвінка зі школи про те, що десь перейшли відповіді, чи закрили, чи є прохання. Яких рекомендацій потрібно дотримуватися тернополянам, щоб уникнути зараження, розповіла заступниця начальника Тернопільського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. Якомога менше користуватися громадським транспортом, тимчасово утриматися від поїздок, а також від класних подорожей, які є не вкрай необхідними до країн, де є факти виявлення та поширення COVID-19. Людям віком старше 65 років самому обмежувати себе від перебування у багатолюдних місцях. Лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев розповів, на Тернопільщині були дві підозри на коронавірус, але вони не підтвердилися. У хворих виявили грип типу Б. Ситуація ускладнюється тим, що все це накладається на сезонну епідемію грипу, яка триває. Це сезонна епідемія середньої інтенсивності. Станом на сьогодні перехворіло 8,1% населення. І в останні дні захворюваність дещо почала зростати. Чому в області незначно, на 3%. Захисних масок у більшості аптеках Тернополя на сьогодні немає. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Є декілька аптек, які мають в наявності. Інформацію про тих, хто має в наявності маски, всі необхідні дезінфікуючі засоби, щодня буде оперативно отримувати на свою електронну скриньку відділ охорони здоров'я міської ради, який зразу буде розміщати цю інформацію на всіх сайтах, на всіх ресурсах, які є в Тернопільській міській раді, в засобах масової інформації, щоб тернополяни знали, де продається та чи інший засіб, де продається та маска чи інша, де вони можуть її купити. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Також, щоб запобігти поширенню коронавірусу, на Тернопільщині змінили дату прощі реліквії тернового вінка Ісуса Христа. Про це повідомив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви Василій Семенюк. Коли відбудеться проща, наразі невідомо, каже Василій Семенюк. На сьогоднішньому засіданні Ради церков області виконувачка обов'язків керівника обласного лабораторного центру Оксана Чайчук розповіла представникам конфесій Тернопільщини, які заходи профілактики можна запровадити в церквах. Рекомендували вести такі, довести до розуміння, до свідомості парафіян суто заходи, які би могли запобігти поширенню коронавірусної інфекції. Це менше скупчення людей, це
зменшення часу проведення богослужіння, це зменшення кількості богослужінь на протязі дня, це рекомендації про проведення богослужіння на відкритому повітрі. Ну і далі представники релігійних конфесій змушені самі прийняти такі заходи, як цілування обрядових речей, це Євангелія, хрести, образи. Ну, звичайно, ми рекомендуємо користуватися дезасобами в приміщеннях культових споруд. У палатах інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги, де прийматимуть хворих на коронавірус, реконструювали систему подачі кисню. На це витратили 106 тисяч 731 гривню з міського бюджету, розповів новинам директор медзакладу Ярослав Чайківський. За його словами, у лікарні встановили шафу для зберігання кисневих балонів, систему редукторів, лінію транспортування кисню в палати і розводку до кожного ліжка. Це шафа для зберігання кисневих балонів. Ось по цьому киснепроводу транспортується кисень до палат. За словами директора Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослава Чайківського, систему подачі кисню монтували 3 дні працівники фірми-підрядника зі Львова. Система подачі кисню, вона використовується в тих випадках, коли у хворих з коронавірусом розвивається пневмонія. Важка форма, і коли хворі не можуть самостійно дихати, вони потребують допоміжної вентиляції легень з подачею кисню. В інфекційному відділенні встановили 6 редукторів у боксах та у палаті інтенсивної терапії, розповідає Ярослав Чайківський. За його словами, обладнання регулює тиск кисню в системі і допомагає забезпечувати хворого штучною вентиляцією легень. Якщо у хворого буде підозра на коронавірус, він буде госпіталізований саме у ці боксовані палати інфекційного відділення, які вже готові повністю до прийому хворих із коронавірусом. На сьогодні на Тернопільщині жодного випадку на захворювання на коронавірус не зафіксували, каже Ярослав Чайківський. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на 19-ту годину в світі зареєстрували 116 166 випадків коронавірусу в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 4 088 людей, видужали 64 387 осіб. Найбільше хворих зараз у країнах Європи є в Італії – це 9 172 людини. В Україні зареєстрували 1 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. Загалом Центр громадського здоров'я України отримав 40 повідомлень про підозри на коронавірус. Наразі 4 зразки ще на дослідженні, повідомив заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко. 164 тернополянам безкоштовно вимеряли внутрішньоочний тиск за перший день акції «Тиждень боротьби з глаукомою». Таку акцію сьогодні розпочали в міському лікувально-діагностичному центрі, розповів директор закладу Петро Левицький. Як відбувається вимірювання, бачила Діана Ярошенко. За цією ширмою вимірюють внутрішньоочний тиск. Станом на 10-ту годину обстежили понад 70 пацієнтів, каже медсестра Світлана Голодюк. Тернополянину Михайлу Хомі 73, каже, в нього глаукома та катаракта. Чоловіка обстежує медсестра Світлана Голодюк. Там немає ніякого дискомфорту, тільки трошки то, що апарат продуває очко, як дивитися, то апарат продуває. 70-річний Віктор Круглік дізнався про безкоштовні обстеження в інтернеті. Тут вже пішло сарафанне радіо, вже всі один другому дзвонять, що давай вали туди, бо на халяву. Треба б побільше таких акцій, не тільки на очі, на гастроекономію, на ендоскопію, на то. Тому що зараз там медицина трошки для народу задорога. Медична сестра Світлана Голодюк каже, на пневматичному тонометрі, за яким вона працює, норма внутрішньоочного тиску 20 одиниць. Якщо показник перевищує норму, медсестра дає направлення до офтальмолога. Симптоми там легесенький дискомфорт, чуть-чуть сльозотеча в пацієнта і звичайна реакція захисна, повіками кліпають. Але нічого більше такого страшного там немає. Дуже скоро все проходить. Вже хіба як чуть-чуть захисна реакція вища, дуже часто людина кліпає повікою, тоді чуть-чуть треба довше. Цей апарат працює таким чином. 3 рази порскується повітря. Спочатку праве око, потім ліве око. З тих 3 показників комп'ютер виводить
підводить середній показник, і знизу підводиться результат. І виходить відразу чек, готовість з апарату. І людині відразу може сказати, чи в нього підвищений, чи все в нього добре. Лікарка-офтальмологиня діагностичного центру Наталія Гловацька розповіла, що для діагностики глаукоми, окрім вимірювання внутрішнього очного тиску, потрібне комп'ютерне обстеження полів зору та чутливості сітківки ока. Директор діагностичного центру Петро Левицький каже, захворіти на глаукому можуть люди, які працюють за комп'ютером, та люди старші 40 років. Це дуже важливо моніторити чи контролювати внутріочний тиск, тому що при підвищенні внутріочного тиску самі структури, які знаходяться всередині ока, притискають сітківку, відмирають нервові клітини, які сприймають світло, і атрофується зоровий нерв, які вже незворотні, які повернути неможливо. Виміряти внутрішньоочний тиск зможуть люди віком від 18 років та без симптомів грипу до 13 березня з 8 до 14 години, повідомив Петро Левицький. Професор кафедри отоларингології та офтальмології Тернопільського медичного університету Микола Торчин каже, за минулий рік на Тернопільщині виявили понад 4 тисячі хворих на глаукому. За минулий рік проліковано 780 хворих, із них 160 прооперовано. Глаукома на сьогоднішній день, такої як відкрита кутова, про яку ми говоримо, не вилікував. В світі ще ніхто її не вилікував. Наша задача – максимально лікування наше, щоб зберегти максимально хворому зір на цей час, поки він живе. Все рівно глаукома прогресує, але якщо ми її лікуємо, вона прогресує дуже повільно, значно. До 20 років і більше вона може прогресувати. А якщо не лікуємо, вона може забрати зір хворому до 2-3 років. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тиждень боротьби з глаукомою запровадили у 2011 році за ініціативи Всесвітньої глаукомної асоціації та Всесвітньої асоціації пацієнтів, що мають глаукому. Цьогоріч цей тиждень триває з 8 по 14 березня, розповів Петро Левицький. Близько 100 осіб вшанували пам'ять Тараса Шевченка в Тернополі в сквері Кобзаря, повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. Під час заходу відправили панахиду. Після цього відбулися літературні читання. Вірші Шевченка читали студенти Тернопільського Галицького коледжу та учні 3-ї та 24-ї шкіл. Тернопільський народний аматорський хор імені Кобилянського заспівав «Реве та стогне Дніпр широкий». Під час цього учасники вшанування поклали до пам'ятника Шевченку квіти. Шевченко і сьогодні до нас промовляє словами тими, які вимагають від нас бути щирими, відвертими, відданими своїй державі, захищати її, не виїжджати з її теренів і там служити, як кажуть панам, а тут з'єднатися з нашими всіма українцями і будувати Україну таку, яку ми хочемо бачити. Ми повинні повертатися до його творів, які піднімають патріотизм, бо Україна знаходиться в дуже складному положенні. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці Черкаської області. Помер 10 березня 1861 року в Петербурзі. Його поховали на Смолинському кладовищі. За 58 днів, 22 травня, прах Шевченка перевезли в Україну. Перепоховали його на Чернечій горі біля Канева. Тернопільські слідчі скерували до суду обвинувальний акт щодо посадовця, який викрадав електроенергію в «Укрзалізниці» та видобував криптовалюту. Про це сьогодні повідомила старша слідча Тернопільського відділу поліції Мар'яна Крупа. За її словами, чоловіка можуть ув'язнити до 3 років. Більше про це в сюжеті. Колишнього посадовця одного з відокремлених підрозділів Львівської залізниці обвинувачують у незаконному викраденні електроенергії без приладів обліку, що завдало збитків у великих розмірах. Це частина 2 статті 188 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Нагадаю, майнінгову ферму з видобування криптовалюти, яка працювала на електроенергії «Укрзалізниці», поліцейські виявили в Тернополі у листопаді 2019 року. Вони встановили, що до видобутку криптовалюти причетний посадовець. Він встановив у службових приміщеннях обладнання та підключився до електричної мережі «Укрзалізниці». Техніку розмістив у своєму кабінеті та майстерні. Видобутком криптовалюти чоловік займався впродовж 5 місяців. На щоденну конструкцію встановив повноважна особа «Укрзалізниці».
з метою видобування криптовалюти. Дана конструкція була вилучена та направлена на експертизу. Досудовим розслідуванням встановлено те, що «Укрзалізниці» завдані збитки близько 400 тисяч гривень. 30 осіб взяли участь у першому занятті курсів з вивчення жестової мови. Їх в Тернополі організували вперше, розповіла співорганізаторка Інна Москалюк. За її словами, триватимуть курси 2 місяці. Заняття проводитимуть 2 рази на тиждень. Викладають жестову мову представники обласної організації Українського товариства глухих. Триває одне заняття – годину. На ньому побувала Анжела Шова. Доброго дня! Бачите, ви привіталися зі мною, я привіталася з вами. Перше заняття викладачка жестової мови Надія Коцовська розпочала з вивчення абетки. Ще дуже багато слів буде на букву «Ч». Дуже важлива буква «Ч». «Ша». Оксана Назарко працює адміністратором магазину туристичного спорядження. Каже, чому вирішила прийти на курси вивчення жестової мови. Дуже давно хотіла вивчити мову, бо потрібно взагалі і в роботі, і в звичайному буденному житті, бо є люди з вадами слуху навколо, і хочеться якось з ними також комунікувати. Восьмикласниця Тернопільської школи номер 6 Марія Літинська показує, які знаки жестової мови вона сьогодні вивчила. Це буква «Я». Починаємо, так? Це ось так. А це означає «добрий день». Тут треба мати хорошу моторику пальців і пам'ять, тому що це щось таке нове і завжди нове треба практикувати. Викладачка Надія Коцовська розповіла, скільки часу треба, щоб засвоїти жестову мову. Для того, щоб вивчити жестову мову, що можна було спілкуватися на рівні перекладача, треба 4 місяці. А в даному випадку ми вивчаємо базу. А далі, якщо буде бажаючий вчити, продовжувати більше, удосконалюватись, ми готові співпрацювати і далі. Методик як таких немає. Будемо вчити так, як вчили мене. Я вчила жестову мову з нуля. У мене вдома немає батьків, які не чують, бо інша справа, коли хтось знає ази жестової мови. Я вчила з нуля і буду точно так само вчити інших. За 2 місяці учасники курсів мають вивчити 1200 слів. Наше завдання – це, щоб кожна людина на базовому рівні розуміла і могла би сказати слова, і могла би сказати вже речення і говорити. Щоб за два місяці ми хочемо дати людині базовий рівень розуміння жестової мови. Ми хочемо зробити цей світ комфортніший для всіх, тобто щоб нас у цьому місті людина кожна розуміла один одного. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині є 1247 людей з вадами слуху. У Тернополі їх понад 400, повідомила голова обласної організації Українського товариства глухих Надія Коцовська. Організували курси вивчення жестової мови у Тернополі члени громадської організації «Молодіжне об'єднання «Файне місто». Мета проєкту – заохочувати людей до вивчення жестової мови, популяризувати інклюзію та розвивати толерантне суспільство в Україні, розповіла Інна Москалюк. Українське товариство глухих заснували в 1933 році. Зареєстрували в Міністерстві юстиції України його 5 жовтня 1992 року. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.